Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що по кинжалам росіяни, які засоби боротьби можуть бути проти цих ракет, детальніше розповідає ТГ-канал «Оперативні новини». Сьогодні країна Гній провела черговий масований обстріл, під час якого випустила 81 ракету різних типів, зокрема, аж 6 кинжал. Це своєрідний антирекорд, бо так багато кинжалів орки не відстрілювали навіть тоді, коли у вересні 2022 року намагались зруйнувати дамбу в Кривому Розі. Справді, є дискусія про те, чи можна називати ракету кинжал гіперзвуковою чи ні. Але вона насправді не має сенсу. Окремим знавцям видається, що траєкторія польоту цього виробу начебто не відповідає поняття гіперзвуку. Але яка від цього різниця, якщо на термінальній стадії польоту кинжал все рівно має настільки високу швидкість, що його не здатна збити жодна з наших систем ППО? Російське ВПК щомісяця може виготовляти по одній-дві ракеті цього типу. Весь 2022 рік по витраті кинжалів окупанти йшли тик впритик. 16 ракет відстріляли, 16 виготовили взамін. Орієнтовний запас до 50 одиниць. Але раз окупанти вирішили активізувати застосування таких виробів, значить розуміють. Наша ППО вже настільки міцно збудована, що для її продавлювання потрібно застосовувати вже буквально гіперзвукові ракети. Зазвичай в подібних випадках звучать пропозиції бити по потужностям виробництва ракет. В даному випадку кинжалів. Але можливо, що тут краще вибрати хитрішу стратегію, а саме знищувати Міг-31К, як єдині літаки окупантів, що можуть запускати кинжали. Тут справа не тільки в тому, що Міг-31К – це, по суті, стартова ступінь для цієї ракети. Росіяни мають усього 10-12 таких літаків і більше виготовити не зможуть. Бо серійне виробництво літаків сімейства Міг-31 Росія закрила ще в 1994 році. І занадто багато часу пройшло, щоб хоч щось відновити. Цілком можливо, що і Міг-31К своєї бавовни скоро дочекаються, як дочекався А-50У із Мачулищ. До слова, український політичний аналітик і полковник запасу Олег Жданов у коментарі журналісту припустив, коли чекати від Росії нової ракетної атаки. Запаси ракет РФ виснажуються, можливо, така тривала перерва сталася за рахунок підготовки в умовах нестачі ракет. Цілком ймовірно, що така тенденція може зберегтися і надалі. Адже росіяни можуть виготовляти за місяць 40-50 ракет. Протягом цієї атаки було 48 крилатих ракет, 6 кинджалів, які у РФ у величезному дефіциті, бо їх було вироблено усього кілька десятків з початку їхнього взяття на озброєння. Якщо рахувати удари протягом року, вони вже використали 9 штук. Тому цілком ймовірно, що на наступний удар можемо очікувати десь за 3-4 тижні, розповів Жданов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!